нижній виставковій залі Музею західного та східного мистецтва на глядача чекають відомі твори європейських експресіоністів та в дещо трансформованому вигляді. Під кожною роботою віршовані строки поетів кінця 19 століття, а з динаміків лунає декламація образів та музика часів так званої «золотої епохи». Проект «Дистанційні пісні» – це незвичайний мікс з художніх образів, навіяних карантином та самоізоляцією, поєднані музикою, поезією та зображенням постмодерну. Ідея експозиції – показати крихкість природного базового стану людини, стану свободи та єдності, які тепер у посткарантинну епоху вимагають дозволу, вважає автор експозиції художник Ігор Гусєв. Естественно, работы со стилистикой импрессионистов, они, почему я взял именно их, потому что они больше всего работали со средой, с окружающей средой, с воздушно-пространственными отношениями. Вот мне показалось, это наиболее близкое к нашей проблематике, которая сегодня есть. Ігор Гусєв вважає, що сьогодні художник не повинен обов'язково шукати індивідуальну мову. Захисна маска на обличчі робить всіх однаково невпізнаними. Отже, на думку автора, індивідуальності не існує. Є тільки самотність, доба, що наступила. Відвідувачі ж вбачають в знайомій атмосфері нові відчуття та медитативний стан прийдешньої нової епохи в мистецтві. Мне кажется, идея выставки очень актуальна в нынешних реалиях. Несмотря на то, что мы пережили уже второй локдаун, все равно эта тема, мне кажется, достаточно долго еще будет актуальной. Вот. И дистанционные песни, мне кажется, это очень интересный проект. Нужно приходить на эту выставку, смотреть на произведения и, в принципе, возможно, делиться какими-то своими переживаниями. Проект «Дистанційні пісні» є продовженням виставки «Трансмузеум» та розвиватиметься далі в інших мистецьких закладах міста. Сам автор Ігор Гусєв зізнається, що і на собі відчув зміни, що прийшли після епідемії. Зараз митець відійшов від звичних великих форм та перебуває в пошуку нових ідей. Експозиція «Дистанційні пісні» в Музеї східного та західного мистецтва триватиме до 20 березня. Ольга Глечик, В'ячеслав Поплюх, Інформаційна служба новин.